Петрова! Шановні, два слова. Я такий же представник, як і ви. Я би хотів, щоб ми цю акцію депутат обласної ради Баранюк, власник готелю «Ужин». Такий же, як і ви, яких закрили, 50 чоловік моїх тут, точно так, як і ви. Я просто хочу, щоб ця акція перейшла не в бунт якийсь, а в правильному руслі, щоб ми задавали питання, не кричали, бо того, що будемо кричати, повірте мені, ми сьогодні зібралися третій раз. Ми сьогодні зібралися третій раз. Було в суботу і, шановні, у нас точно та ситуація. Не можете того бити, щоб у вас була така. Так, стоп, хлопці, давайте помовчіть трошки, дайте сказати. Дайте сказати. Люди не мають що їсти. Повірте мені, яка ситуація. Так, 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 я з вашої сторони, я ще раз. Мужчина, не відвлікайтеся. Ви не на тих кричите. У мене 3 місяці люди не працювали і ошрахували мене на 21 тисячу тепер податково. Я знаю, що таке. Я просто вас прошу дуже. Ми зібралися для того, щоб у нас було як звернення. Сьогодні був розговор у мене з мером Богданом Андрієвим. Питання, він спілкувався з Ляшком, головним санітарним лікарем. Завтра зранку буде засідати комісія. Повірте, повірте, дорогі мої. Ви в суботу були тут, нам це дуже саме. Я з вами був у суботу. А як сьогодні запитали, сьогодні, зранку? Запитували. Побоявся? Ні, він не побоявся. Давайте ми його можемо закликати. Якщо, шановні, якщо він не побоявся, побоялися другі, то що ви перші задавали. Де 800 чоловік, які тут ходили, розказували вам, що будуть ваші відставити інтереси? 1200 написало. Де 800 кандидатів у депутати? Правильно жінки перше казали. Де вони є? Брехачі всі твої. Хоч одного назвіть держслужбовця, який відказався від зарплати. Ні один не відказався. А люди сидять і правильно задають мені питання, бо він готовий зараз і мене побити, і жони, і всі. Бо вони думають, що ми все зібрали тут просто так. Я вам чесно кажу, організації як такої не було. Було просто у Фейсбукові, усі підприємці написали і всі сьогодні прийшли. Я думаю, що завтра буде ще більше людей. І це не виход із положення. Я би просто хотів, неважно, може Олексій Геннадійович зайнятий, я би просто хотів і вас почути, і ми всі хочемо почути, що ви договорилися із суботи, а сьогодні вже, слава Богу, четвер. Так ми від влади і суботи не бачимо. Тим силовим структурам передайте. Нема вже за що їх штрафувати. Вони вже і так голі босі, їхні люди, які продають, торгують діти. Нема за що штрафувати. Ми їх заганяємо оп'ять і ви нас заганяєте у те, що нам завтра треба буде судитися. А повірте мені, що... Ну, я не знаю, що... Ми виграємо. Послухайте, ми не маємося судити. Там у силових структурах і ті, кого штрафує, такі ж люди, у них такі батьки, у них такі ж діти. Але вони зарплату отримують. 100%. Зато, шановні, ще раз просьба дуже велика. Не перетворюємо це в бунт, просто покричати. Ми маємо прийняти рішення сьогодні. Третій раз прийняти рішення, звернутися. І я думаю, що не треба кричати, тому що вони теж не сплять. І мер, якщо звернувся, і завтра має бути відповідь. Хай вийде до нас Петрова, до мама Петрова. Шановні, це заступник Олексія Геннадійовича Петрова. Ні, хай вийде до людей. Хай вийде до людей. Ми його хочемо бачити в очі. Чого епіцентр може робити, нове лінія може робити, Вокстрок може робити, а магазин, який має 40-30 метрів, не може робити. Це лише вушно. Ми перейшли у просто у... Так, а чого ви літом не думали зробити? Щоб не було такого в нас. Чого ви не думали? Жіночко, дайте йому сказати. Шановні, будь ласка, я вас прошу. Шановні уже. Або Петрову. Значить, що я хочу сказати? Перше, в нас дуже складна ситуація в Україні і в Закарпатті з поширенням коронавірусної інфекції. Сьогодні маємо, хвилиночку, будь ласка, сьогодні маємо плюс 70 хворих в місті, майже 280 в Закарпатті.
Значить, 379 або правда? Так. Так, вчора це антирекорд. Так, до речі. Ну як в Україні, так, тут ми нічого не можемо. Як в Україні, в Закарпатті, як в принципі у світі. Я позавчора ранком спілкувався з головним санітарним лікарем Ляшком. Позавчора ранком. Віктор Кирилович, так? Значить, або сьогодні в кінці дня, або попередня інформація, завтра о 12 годині дня буде чергове засідання Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де розглядаються різні варіанти розвитку подій, в тому числі пом'якшення, ну, я думаю, що йде питання стосовно посилення різних карантинних обмежень. Але вчора я також спілкувався і стосовно є декілька дуже важливих питань. Це питання роботи громадського транспорту з максимальною кількістю рухомого складу, щоб було якомога менший контакт, значить, між людьми. Добавте транспорт. Так, не було максимальна контакту. Кількість. Це перше. І питання, що ми піднімали, це відновлення роботи садочків. Ці два і до шкільної освіти, і шкільної освіти. І дивіться, щоб у нас не було протиріч, тому що в тих місцях, в тих регіонах країни, де значить, послаблені карантинні вимоги, там саме є рішення Державної комісії ПТНС, щоб ми зараз не входили в конфлікт з структурами, які забезпечують охорону громадського порядку, Держпродспоживслужби і таке інше. Але я вас прошу, щоб ми були спокійні, щоб ми не напружили цю ситуацію. Я все прекрасно розумію, що ви прийшли тут вимушено для того, щоб ми знали, яка ситуація в нас в місті. Доброго дня ще раз. Я трошки доповню Богдана Євстафійовича. У нас критична ситуація, як безпосередньо в самому місті Ужгороді. Ну, може, будь ласка, так і в цілому по Закарпатській області. Сьогодні ми маємо антирекорд. 379 захворівших. Ну послухайте, навчіться слухати секунду. Люди, ви адекватні, ви прийшли сюди, не вас зігнали. Ну, давайте поговоримо і розійдемося. Хорошо, а зачем повторяти той, що сказав мер? Та скажіть чистенько, я думаю, що не базар. Послухайте, ну не можна. Хорошо, зачем дублювати слова? Має бути діалог. От той організатор зазначеної акції, який подав заявку до міської ради, він казав, що він забезпечить повністю всі вимоги антикарантинних обмежень. Поділися масками. От, будь ласка, пані, яким чином у вас одягнута ваша маска? Тільки що? Держава не надала. Ну давай, що? Держава. Ростик, да? Дай не говорити. Будь ласка, маску, так як це передбачає. Вдягніть, будь ласка, маску. Ви наражаєте на небезпеку інших людей, які стоять коло вас. Пан Коцюба, у вас всі без масок. Виглядають люди, без масок люди. Вони то не бачать. Вони то не бачать. Шановні, якщо ви вказали, що ви забезпечите дотримання карантинних вимог, будь ласка, забезпечте. Ми забезпечимо. Одягніть маски, будь ласка. Ви зараз вирішуєте проблему у нас, або не хочете рішати ту проблему, яку склала влада. Ви проти прийняти маску. Дайте людині сказати. 30 – це навіть 1%. Люди добрі, почуйте, навчіться слухати. Так ви не дайте слово сказати. Так ви в блуд нас ведете. Ви нас оттягуєте у сторону, щоб ми не говорили те, що треба. Яке підписано головою обласної державної адміністрації Олексієм Геннадійовичем Петровим. Вчора відбулося засідання Кабінету міністрів України, на якому прийнято новий нормативний акт, який регламентуватиме здійснення всіх карантинних вимог. Будь ласка, ви тихіше б себе поводьте, тоді будете чути. Текст цієї постанови ще не оприлюднений. Я сподіваюся, що сьогодні-завтра він буде оприлюднений. Після цього завтра буде засідання Державної комісії встановлення екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Лише після того, як будуть визначені нові правила карантинних обмежень, будуть визначати, яким чином функціонуватиме транспорт, яким чином функціонуватиме бізнес, яким чином функціонуватиме освітня сфера. Як може пів базара працювати, а пів не працювати? Пів магазинів працює, пів ні. І визначає, які ці правила гри. Абсолютно для всіх суб'єктів.